Усім привіт! Сьогодні ми підрихтували для вас свіжу частину гуцульського календаря за місяць Просимець. Якраз це починає новий місяць, починаються нові свята. Святкуємо разом. Першим святом, котре ми будемо святкувати у Просимці, то зараз нам випадає 11-го числа Главосіки, усікновення глави чесного пророка Івана Хрестителя. З цим святом є пов'язано дуже багато різних і заборон наших гуцульських табу, але є й пов'язано так само багато цікавої мальфи гуцульської. Найперше, шінують його стрільці, бо в це свято всі, хто займається стрілецтвом, чистять свою стрюбу, чистять свої кріси, хто з чого стріляє, аби їм добре се поводило на стрілецтві і аби ніколи їм стрюба не хибіла. Друге, так само вони разують у цей день постіт, аби мати собі добре польовання, би Бог їм помагав у цьому польованню по через цілий рік. Маємо ще таку народну заборону на Главосіки, що не їсти нічого, що має головки. Бо гуцули вірили, що якби навіть вірили, та й вірять тепер ще. Якби з яблука зірвав, то звідти там годна кров почуріти. Так само не використовується ніж. Хліб у цей день ломиться руками, так як було по-старовіцьки, як було ездавно. Усе, що тобі треба було покроїти, це нарізати, то робилося день перед тим, би ти собі вже все мав готове, але аби на Главосіки цього звичаю, цього закону народного не переступити. У пам'ять про тяжку смерть Івана Хрестителя. Це був такий момент народного пощанівку до цієї особи і до цього свята. Главосіки цього року нам випадає у п'ятницю. Оскільки це є строгий піст, а ще й випадає у п'ятницю, то посту треба це дотримати, тим більше, що на таке свято усе це є пісна днина і все це її разує. Кожен собі разує, хто як хоче, хто за що помінив. Відтак, після Главосіки, ми маємо 13-го числа таке свято, котре якраз нам цього року на неділю випадає, положення ризи Пресвятої Богородиці, Богородичного поїзка. Якби воно було випало в будну днину, то є таке файне правило гуцульське, що не шив би, не прияв би, а все решту робив би. То значить що? Не шукати собі дурної роботи понад міру, але то, що є конечне, що конче мусиш у хаті зробити, то собі потихоньки та й робиш. Декотрі газди йдуть на службу Божу зрані, або як не йдуть на службу, то чекають, за ким служба се скінчить, а вже по службі стають до якоїсь більше-менше легшої роботи. Бо все одно свято це святкується. Це є одне так само з гуцульських свят, бо ми знімаємо гуцульський календар, та й про гуцульські свята вам кажу. 14-го Просимці ми маємо дуже-дуже велике свято. Що то є за велике свято? Свято є рокове, бо це є початок церковного року. Якраз церковний рік у церковному правилі, так, він вже підходить до кінця, і 14-го числа ми маємо початок церковного року. Але випадає він на свято святого Семена Стовпника. По-гуцульськи просто се каже Семена. Це є одне з найважніших свят гуцульських, бо вже знаєте, правда, що маємо свята громові, маємо свята гадячі, а це є свято вітрове. Тому на Семена ніхто ніколи нічого не робив, аби вітер не зірвав дах на хаті, не перевернув обороги, не попервертав копиці та й не зірвав дах на голові. Від Семена так само зачинається, як ми тепер кажемо, бабине літо, колись давніші люди казали бабське літо. І триває то бабське літо мірних дві неділі. Так що ще від Семена можете себе дві неділі добре загріти, бо ви так уже це починає поволі-поволі входимо вже в таку пізну осінь, а ви так у зиму та й свята різдвяні. 19 Просимці маємо дуже пригінчливе свято, називається Михайлове чудо, або чудо святого архістратега Михаїла в Хонах. На це свято я не знаю, хто би се злакомив, за які гроші щось робити, ну хіба би рятувати життя. Це настільки є пригінчливе свято, що най Бог боронить зачинати якусь роботу, влазити в якусь справу на це свято, бо ще ні від кого, ні від одного гуцула я не вчув, аби за цей день сказав добре слово, що йому пішло так, як се каже, як руков. Ну, страшно пригінчливе свято, зато цей день не то, що стараються нічого не робити по через свято, а взагалі стараються нічого не робити по через якусь причку, аби не, як се каже, не спопендала християнин. Так що так само і вас варую перед цим днем,
старайтеся утриматися від будь-якої роботи, від дурної роботи, від дурних і непотрібних речей, а мудрі і файні речі відложіть навіть так, бо як почнете на цей день робити, толку з того ніс не буде. Цього року Михайлове чудо випадає у суботу. Так що прошу всіх Михайлів чудів не робити. 21 числа, якраз у понеділок, нам випадає Другої Богородиці. Це якраз свято, коли з полонин зганяють всю маржину якраз на доли, бо вже починає полонинка смутніти, вже се робить студінь по полонинах, вже і трави таких нема, аби та маржинка се добре напасла. І якраз зганяють з полонин усю маржину. Дуже багато храмів у нас є, якраз на Різдво Богородиці. Знаємо, що одна з найдавніших церков у Криворівні Верховинського району. Так само є церква Різдва Богородиці, під яку Параджанов здоймав, до речі, тіні забутих предків. І відразу після цього дня, на другий день, згадує церква святих богоотців Йоакима і Анну, батьків Пресвятої Богородиці. Тому це свято є більше церковне, як гуцульське, але подекотрі вже побожніші гуцули це свято святкують, бо стараються не робити, як се каже, дурної роботи. Не шив би, не прив би, все решту робив би. Тому у пам'ять про Пресвяту Богородицю, так, з побожності до неї, люди так само шинують її батьків і стараються цю днину не шукати собі тяжкої дурної роботи. Під сам конець цього місяця, у неділю 27 числа, маємо ще рокове свято Воздвиження Чесного Хреста. Це є пісне свято, але оскільки воно випадає у неділю, а в неділю се здоймає будь-який піст, бо кожна неділя це є Великдень і нагадування про Великдень, тому, аби не порушити посту, перепитайтеся кожний в своїй парафії свого священника, чи свято перекриває неділю, тобто, чи перекриває святкування того і самої Пасхи Великодні, чи неділі є понад цим святом. Тобто, навіть якщо і Чесного Хреста випало в неділю, чи посту се дотримувати, чи ні. На Здвиженні ще є така практика, що всі добре знаєте, що на Здвиженні гадя залазить по підземню, не приймає з неї лише ту гадину, котра вкусила чоловіка. І та гадина вже не має права се сховати по підземню, вона так на тій землі замерзнути через цілу зиму мусить. Від Здвиженні починають відлітати в теплі краї гуси. Як будете видіти, що від Здвиженні або по Здвиженню починають гуси летіти ключем у теплі краї, то майте собі на гадці, що за 4 мирні неділі, за місяць, буде зима, а як навесні ви видите, що починають гуси прилітати, то за 4 мирні неділі, тобто за місяць, уже буде тепла і добра весна. Це є така наша народна прикмета, по котрій не одне століття наші гуцули визначили, коли зима має прийти, коли має весна вернутися. Ми вже тепер цього не увидимо, бо цього вже нема. Але воно лишилося в нашій пам'яті, лишилося в наших серцях, лишилося в наших снах. Опришківство. Якраз на Здвиженні опришки здвигалися. На зиму сходили зимувати, кожний по своїх хатах, або десь йшли по других, як се каже, на той час країнах, на Волощину, на Угорщину, на наше теперішнє Закарпаття, відвічно теперішнє Закарпаття, на Волощину, йшли на Румунію. Одні просилися в найми, аби зиму перебути, ті, котрі знали, що в селі вже всі знають, що він опришкує, а боявся за своє життя чи за життя своєї родини, би не пошкодити. Ті, котрі добре се тримали в селі і знали, що їм ніхто нічого не зробить, верталися до себе додому, до жінки з дітьми, і розходилися аж до Юрії. Тому, кажу, що здвигалися. Якраз на Здвиженні, на горі Стіг, в Чорногорі вони собі робили великий такий бай, набуток. Добре собі се відгостили за ціле літо, за цілий опришківський, як сикає, сезон. Стріляли з пістолет не раз так, що гора в тумані ціла була від того пороху. І здибалися вже аж на другий рік на Юрії, через цілу зиму. Передостанній день місяці, 30 числа, у середу, ми будемо мати свято Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. Це вже свято гуцули почали святкувати трохи пізніше, як вже почали наших гуцулок називати Вірами, Надіями, Любовами і Софіями. Це вже є мода теперішна, може яких має 30-40 років, не більше.
Бо до того часу на це свято так само ніхто не турав. Це не є ні гуцульське свято, ні якесь таке, як гуцули звикло кажуть, рокове, ні свято, ні присвіток, ні божка у гуцульському розумінні. Але як уже щораз стало більше гуцулок любові, гуцульських любові, більше гуцулок надійок, гуцульських надій, гуцульських вір і гуцульських софій, то гуцули се дуже взяли обходити це свято. Так що вітаю всіх іменинниць цього дня, на їм Бог помагає, а усіх решту запрошую 27 числа місяці просимці у надвірну на храм. На воздвиженні Чесного Хреста, на Флєцький храм, файно похрамувати. Святкуйте здорові, храмуйте здорові і святкуйте свої. Зараз у цьому місяці що найважніше? Бульбу вібрати. Ну, та йдуть просити у бралі, аби тут усю бульбу повібирати звідти. Це є найперше, то, що є у нас тут на Підгір'ю на долах. У горах так само. Ще просять, аби позвозити сіна з полонин, хто яким транспортом годин має. Словом, де се не навернеш, цілий місяць щось просиш. Поможіть мені то, туди треба піти попросити, там на прийдіти поклонімці треба, туди треба піти попросити. Та от за той місяць назвали. Просимець? Ну, та просимець. Та вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське. Люби українське, святкуй українське.